літній сезон у розпалі, і це чудовий привід відволіктись від буденних турбот і насолодитись довгоочікуваною відпусткою. Закарпатці вже обирають місце відпочинку і у виборі віддають перевагу морю. Так, ми полюбляємо відпочивати на морі. Оскільки в мене діти, то для їхнього здоров'я краще море вибираємо. Найчастіше – Хорватія. Той, кому минулого року вдалося поніжитися на палкому сонці без відчутного удару по гаманцю, знову в черзі за гарячою путівкою. Однак, за словами туроператорів, цього літа ситуація дещо змінилася. Минулого року в Туреччину вартість турів була недорога. Вона була недорога, тому що росіяни не літали в Туреччину, відповідно готелі пустували, відповідно ціни на готелі були дуже низькими. І минулого року всі наші туристи, всі наші постійні клієнти відвідали Туреччину в хороші, такі достойні, гарні готелі. Цього року за ту ж вартість, за яку вони були в достойних, гарних готелях, таких готелів немає. Попри це, за словами жінки, бюджетний та якісний відпочинок знайти неважко. Відпустка в гарячих країнах для середньостатистичного закарпатця й досі залишається реальністю. На любу вартість можна вибрати необхідний відпочинок. Просто турист повинен знати, в чому він поступається, що для нього важливіше. Для нього важливіша кімната, або для нього важливіша територія, або для нього важливіший вход в море, або для нього важливіше 10 ночівок на морі, а не 7 і так далі. От коли ми можемо у туриста чітко дізнатись, що для нього в пріоритеті, то ми можемо вибрати такої якості готель, який йому потрібен. Великою популярністю серед туристів користуються гарячі путівки, адже їх вартість значно нижча за звичайні. Однак підходять вони не всім. В наявності такі пропозиції з'являються лише за декілька днів, а то й годин до вильоту. А якщо ви не встигли оформити заслужену відпустку або завершити нагальні справи, пакувати валізи буде хтось інший. Щоб уникнути подібного і витратити не більше запланованого, туроператори пропонують альтернативу. Дуже багато туристів, які забронювали тур, скажімо, в грудні по ранньому бронюванню, дуже сильно виграли. Тому що тоді скидка була 30-40, інколи 50%. Особливо це стосується Болгарії, Греції. Болгарія, Греція, просто я всіх закликаю бронювати зарані, тому що набагато дешевше платять. А скидок перед вилітом або перед виїздом нема. Відповідно, краще бронювати зарані, починаючи з грудня місяця. Ще одна приємна особливість цього сезону – запровадження безвізового режиму. За словами фахівців, біометричний паспорт економить 20-30% від суми, яку раніше доводилося витрачати на оформлення візи. Як виявилося, цей шанс наші краяни прогавити також не збираються. Зараз ажіотаж дуже великий, тому що люди відчули перевагу біометричного паспорта. Того року вони ще не, скажімо так, не вірили даній події, яка здійснилася. І зараз дуже багато людей йде відпочивати. І зараз якраз просто співпав цей період, коли відкрилася, кажуть, дорога в Європу. І люди валом побігли робити біометричні паспорти. Процес оформлення такого документа досить простий. Все, що від вас вимагається – паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та близько 550 гривень. Однак труднощі все ж виникнути можуть. Багато приходить завчасно. В четвертій інколи приходять люди сюди стати в чергу, щоб здати документи. Шостою, з четвертою. Ну, кажу, хочуть попасти всі в Європу, і тим більше, що приходять і пересікають кордон без проблем. Термін отримання біометрики – 20 календарних днів. Та фахівець попереджає, у зв'язку з ажіотажем треба бути готовим і до затримок. Хтось понадіявся, що прийдуть за 20 днів. Були в нас і такі випадки, на жаль, і в когось зірвалася поїздка. Але тому наголошую людям, що як іти відпочивати, спочатку зробіть документи, будь ласка, тому що то лягає потім відповідальність. І на нас ми то переживаємо, бо хотілося, щоб ви відпочили всі в нормальному, як кажуть, з нормальним настроєнням, а не йти в останній день і на авось дуже. Я б цього не рекомендувала людям. Якщо оформити пакет документів на довгоочікувану поїздку все-таки вдалося, не поринайте з головою в омріяну відпустку. Краще подумайте про безпеку власної домівки. Адже часто, за словами працівників поліції, поки люди насолоджуються відпочинком, у їхньому будинку можуть хазяйнувати зловмисники.
Те, що ріст таких крадіжок зростає на період літніх відпусток, це є правдою. Яким способом зловмисники проникають? Це часто через відчинені квартирки на вікнах, віджимом пластикових вікон або шляхом підбору ключа. Це найпоширеніші методи, якими зловмисники користуються. Однією з найпопулярніших причин квартирних крадіжок поліцейські називають афішування свого відпочинку в соціальних мережах. Щодня ми бачимо повідомлення про те, що люди десь від'їжджають і, відповідно, помешкання залишається без нагляду. Зловмисники, які спеціалізуються, скажімо так, домушники на крадіжках з помешкань, квартир, вони шукають цю інформацію і її легко знайти, бо вона практично на поверхні. Як виявилося, правильно потрібно не лише готуватись до відпустки, а й повертатися з неї. Тут в допомозі стануть поради психолога. Не потрібно зразу виходити на другий день. Тобто потрібно хоча б 2-3 дні собі дати для того, щоб війти знову в ритм. Може ще продовжуватись трошки така апатія, розсіяність на робочому місці зразу після відпустки. Після роботи варто прогулятися, можливо, ще десь виїхати на кілька годин на природу, поспілкуватися з друзями, розповісти, так, прожити ще раз, от як ти цю відпустку провів, щоб пом'якшити оцей процес. Тому що від релаксації до такої активності, та, це трохи стресова ситуація. Тож, враховуючи все вище сказане, можна зробити один висновок. Аби відпочити на славу, спочатку потрібно добре попрацювати.